Я хочу запевнити, що новий навчальний рік почнеться у будівлі Сватівської ЗОШ номер 8. Класи і коридори готові прийняти дітей. Вчителі з задоволення їх приймуть. Ми на цьому тижні проведемо перемовини із батьками. Хто збереться в класах, хто збереться десь на майданчиках. Обов'язково спитаємо про згоду батьків навчатися у приміщенні ЗОШ номер 8. Максимально будемо намагатися убезпечити дітей, тому що будуть вестися будівельні роботи. Швидше всього будемо ходити через парадний вхід, тобто вхід від стадіону, від будівлі стадіону, через великий вестибюль, і так будемо переходити до молодших класів, для того, щоб убезпечити від тих робіт, які будуть вестися на коридорах молодших класів і на третьому блоці, тобто над спортивною залою, над актовою залою, щоб убезпечити дітей по максимуму, що не відкривають дах увесь відразу на молодших Коли класах. обіцяють завод? Згідно того графіка, який розробили ми разом із будівельниками, обіцяють завершити до кінця вересня. Тобто остання дата стоїть 30.09.